вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Вперше в Миколаєві відкрили не одну, а цілих дві головні ялинки. Як це відбувалось? Далі у випуску. 1, 2, 3! Миколаївська ялинка! Світи, сіяй, гори! Єдиний в Україні навігаційний тренажерний комплекс відкрили у Миколаєві. Запрацював він на базі 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України. Ми розуміємо, що ошибка в морі вона буде коштувати набагато більше, ніж будь-який тренажер. Тому іменно завдання таких тренажерів – готувати настільки особовий склад, щоб він не, скажімо, був підготовлений і не допускав відповідних ошибок. Піца своїми руками для Святого Миколая та заповітні бажання. Місцеві волонтери та громадські активісти організували для дітей з інвалідністю кухарський майстер-клас. Щоб всі, кого я знаю, мої знайомі, мої батьки, мої рідні, всі, кого я бачив тут і везде, де я був, пусть вони будуть жити довго і завжди здорові. У Миколаєві відкрили головну ялинку. Таким чином, розпочавши низку святкових новорічних заходів. Вперше цього року для містян встановили аж два святкових дерева – в ретро-стилі на Каштанному сквері і сучасну ялинку на Соборній площі. Почесну місію довірили Святому Миколаю, який і запалив святкову ілюмінацію. Стартували святкові заходи в дитячому містечку Казка. Тут для малечі влаштували розважальну програму з танцями, конкурсами і подарунками. На захід до дітей завітав Святий Миколай. Головний винуватець свята привітав малечу, вирушив із Казки до Каштанового скверу. Його супроводжували помічники, духовий оркестр, дідів Морозів. А от каретою, в якій мав їхати святий, Миколай поступився малечі. А сам приєднався до пішої ходи разом з містянами. У Каштановому сквері зібралося більше як 500 миколаївців. На відкриття ретро-ялинки очікували й жителі області, які спеціально приїхали на свято. Я цьому році добре себе вела, слухалася батьків і я добре навчаюся. Мені Миколайчик подарив велику торбу цукерок і таку веснічку. Я, звісно, дивлюся сюди кожен рік, тому що я дуже люблю Миколаїв, і мені дуже подобається ця ялинка. Я недавно в новостях прочитала, що це наша миколаївська ялинка набагато красивіше і круче, ніж в Києві. І я, звісно, сюди прихожу кожен рік. Назву «ретро-ялинка» святкове дерево отримало від городян, адже на цьому місці його встановлювали багато років поспіль. Миколаївці, котрі зустріли тут не один Новий рік, знають на дереві кожну іграшку і ліхтарик. Дехто сьогодні прийшов на відкриття зі своїми ялинковими прикрасами, також в стилі ретро. Це часи, будильник, ретро-ігрушка. Із пінопласту, із лака, із бумаги, з усі матеріали. Трошки що не символізує? Те, що у нас час в Миколаєві тече швидко, все розвивається. Попри теплий прийом, Святий Миколай не затримувався біля ретро-ялинки надовго. Запаливши святкові вогні, поспішив на Соборну площу. Там на городян чекало відкриття новорічної площі розваг, атракціони, різдвяний ярмарок і ще одне святкове дерево. 1, 2, 3! Миколаївська ялинка! Світи, сіяй, гори! Ялинку придбали в цьому році коштом міського бюджету. 22-метрове штучне дерево обійшлося місту у 2 мільйони 800 тисяч гривень. Навколо вартості ялинки точилося багато розмов серед городян. Однак сьогодні миколаївці налаштовані доброзичливо. І ідею святкувати з двома міськими ялинками підтримують. Дуже цікава ідея. Якби, хто хоче празднувати ту частину, хто хоче, приходить сюди на головну ялинку. Нам подобалося. Красивая. Великолепно. Лучше, чем живая. Да, очень красивая. Новорічна ялинка на Соборній площі простоїть до водохреща. Також до 19 січня працюватиме різдвяний ярмарок і атракціони. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А поряд з новорічною ялинкою розташувалась ковзанка «Просто неба». Там відбулось льодове шоу. Ідея створення ковзанки на центральній площі міста, за словами організаторів, виникла спонтанно. Ідея в
виникла тоді, коли площа Соборна перетворилася на площу зимових розваг. І тому, ну що таке зимові розваги, а особливо для нашого міста, в якому там на нашій річці дуже рідко криваються кригою, тому і така ідея. Виступити на шоу юні фігуристи приїхали з Кривого Рогу. Це миколаївські спортсмени, але після того, як криту ковзанку в Миколаєві закрили, разом з тренером переїхали займатися фігурним катанням до іншого міста. Тренувала раніше в Миколаєві льод, к сожалению, каток у нас закрили, то, що дуже сильно нас і огорчило, і розстроїло. Но на даний момент, я ж говорю, працюю в Кривому Рогі, миколаївські діти четверо уїхали зі мною. Тепер юні спортсмени змушені жити на два міста, але попри все продовжують займатися улюбленим спортом. Живу я місце своїм тренером Людмилою Георгіївною, тренуюся по дві тренування в день, катаю програми і мені дуже виходить. Хожу в школу, роблю там уроки, успіваю і, тим не менше, хороші оцінки. Переїзд до іншого міста вплинув на розпорядок фігуристів, але ж аж ніяк на їхні результати. Попри юний вік, мають багато спортивних титулів. Я вошла вже в категорію КМС, кандидата мастера спорту, і у нас додавились нові елементи, усложнились. Я катала коротку програму під Руслану і произвольну по хепсі я катала. Кажуть, приїхали до Миколаєва, аби довести, ковзанка нашому місту потрібна. Хочемо відкрити, щоб побачили, що б не робили, як би катки не закривали. Ми все одно намагаємося, ми стараємося. Якість криги цієї козанки професійний тренер оцінила. Це натуральний льод, це не пластмаса, це на воді. Тобто, ну, зараз побачимо. Діти пробують, діти катаються, дітям подобається, діти хочуть. Шоу відкрили новорічним танцем. На лід вийшли всім складом. Найменшому фігуристу Петрику Карабліну всього 5 років. Проте на сьогодні він є найкращим на чемпіонатах України в своєму віці. Я був в Новояровське, в Вінниці, в Кременчуки, і я займався все время перше місце. Крім того, кожен спортсмен показав індивідуальну програму. З ними вони виступали на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Тепер їхні виступи після майже дворічної перерви побачили і миколаївці. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Святковий настрій у Миколаївській обласній дитячій лікарні. Волонтери привітали маленьких пацієнтів з Днем Святого Миколая. Дітлахам вручили солодкі гостинці. Не залишили без подарунків і сам медзаклад. Лікарні передали медичне приладдя, шприці, гумові рукавички та катетери. Влаштували акцію волонтери з молодіжної громадської організації «Фрі». Кажуть, хотіли, щоб діти, які змушені проводити ці дні в лікарні, також відчули святковий настрій. Уявіть собі, свято, а вони в лікарні, тобто вони нікуди не можуть піти, ні на якісь свято, ні на ялинку, вони тут лежать і сумують. Але ж вони ж діти, їм потрібно свято, щоб потім з посмішкою йти по життю. Тому, я думаю, багато людей розуміють важливість іменно саме у лікарнях робити свята. Загалом привітали 220 дітлахів, серед них і 10-річний Сашко. У лікарні хлопчик другий день, має проблеми з вушками. Радіє, що отримав подарунки від Святого Миколая, хоча й каже, що все одно сумує за домом. Мені сподобалося святкувати День Миколая, але вдома краще. Вдома ми постійно просто садимося за стіл і празднуємо День Святого Миколая. І також Новий рік. Гроші на ці подарунки збирали у досить незвичний спосіб. Продавали через соцмережі можливість зустрітися з різними людьми – від простих людей до представників влади. Долучилась до аукціону і 19-річна Марія. Зустріч з нею придбала за 250 гривень. Дівчина радіє, що таким чином може допомогти діткам та з нетерпінням чекає на побачення. Моє ідеальне побачення – це романтичне, прогулянки по нічному Миколаєву, спілкування щире, відкрите, можна поїсти щось смачненького.
Загалом на цьому благодійному аукціоні зустрічей організатори зібрали 72 тисячі гривень. Медпрацівники зізнаються, радіють, коли бачать щасливі посмішки на обличчі дітей, адже це сприяє швидкому одужанню. Хороше настроєння дитини, його значить, такий от, фон, значить, коли дитина радісний, отримує багато хороших емоцій, він, звісно, виздоровлення у нього йде значительно швидше. Волонтери відвідали малеча з травматологічного та онкогематологічного відділень. Привітали з Днем Святого Миколая та побажали швидкого одужання. Також активісти завітали до маленьких пацієнтів Вітовської центральної районної лікарні. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Єдиний в Україні навігаційний тренажерний комплекс відкрили у Миколаєві. Запрацював він на базі 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України. На перших тренуваннях побувала і Наталя Приходько. Сергій Ухарченко, 24 роки. Навчався в Академії військово-морських сил імені Нахімова у Севастополі. Після подій у Криму перевівся до Одеси. По закінченні призначений командиром малого броньованого артилерійського катеру «Акерман». Від нового навігаційного тренажерного комплексу хлопець у захваті. Перше враження, звісно, було дуже ефектне, тому що вже стільки років не було таких тренажерів. От дійсно відображають реальну картину, яка є на морі, тобто всі порти, всі рекомендовані шляхи. Навігаційний тренажерний комплекс готує військовослужбовців-матросів корабельного складу. Тут є 6 робочих місць. На кожному по 3 монітори. На них виводиться інформація для навігаційної безпеки проходження плавання. На правому моніторі я можу карту. От на карті поставив цілі, поставив маршрут, різні опасності, спасательні операції, літаючі об'єкти. Я їм задаю тут, а вони вже відпрацьовують вже те, що я їм задав. Центральний монітор повідомляє і візуалізує місце перебування корабля. Також враховується погода, яка є на даному етапі. Умови максимально наближені до реальних. Комплекс є універсальний. На ньому будуть відпрацьовувати задачі як на маломірних судах, так і на катерах, так і на крупних, крупногабаритних кораблях, як особовий склад, який призваний на строкову військову службу за фаховими спеціальностями, так і військовослужбовці, які вже проходять військову службу. Кошти на придбання комплексу виділило Міністерство оборони. Вартість – понад 3 мільйони гривень. Я розумію, що ошибка в морі вона буде коштувати набагато більше, ніж будь-який тренажер. Тому іменно завдання таких тренажерів готувати настільки особовий склад, щоб він, скажімо, був підготовлений і не допускав відповідних ошибок. Особливо це ошибки при бойовому використанні. Вже від завтра у навігаційному тренажерному комплексі розпочнуться повноцінні тренування. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Два новенькі рятувально-аварійні автомобілі та сучасний квадрокоптер. Саме таке технічне поповнення отримали співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Нове авто із високою прохідністю марки Mitsubishi L200 оснащене додатковими акумуляторами та спеціальною лебідкою. Рятувальники кажуть, раніше у них не було транспортних засобів такої потужності. Тепер діставатись до віддалених районів області стане легше. Ці транспортні засоби предназначені для доставки особового складу та необхідного аварійно-рятувального обладнання у важкодоступні місця Миколаївської області. Також ці автомобілі будуть застосовані під час проведення спеціальних піротехнічних робіт з розмінування. Також презентували квадрокоптер. Його планують використовувати під час розвідки можливих місць виникнення надзвичайних ситуацій. Загалом на придбання техніки у рамках регіонально-цивільної програми з обласного бюджету виділили 1 мільйон 800 тисяч гривень. Після церемонії нове устаткування одразу закріпили за підрозділами та залучили до роботи. І про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості та застосовують заборонені зразки озброєння, зокрема міномети і важку артилерію. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
На Луганському напрямку епіцентром ворожої вогневої активності залишилася Світлодарська дуга. Після вчорашнього цинічного обстрілу населеного пункту Новолуганське, де ворог застосував по мирних мешканцях реактивні системи залпового вогню та випустив щонайменше 40 реактивних снарядів, за темної передоби обстріли у цьому районі не припинилися. Зокрема, 10 артилерійських снарядів калібру 122 мм та понад 40 важких 120-х мін впало неподалік Травневого. Ворог зі зброєю себе не обмежує, розповідають військові на передовій. Використовує всі види. Ворог з самого ранку почав обстрілювати нас з багатьох видів озброєнь, починаючи від звичайного стрілкового і закінчуючи там автоматичними гранатометами та озброєнням бойової машини піхоти 30-мм гармати. Це було протягом дня, з невеличкими перервами. Про, так би мовити, роботу артилерії противника свідчать зрешечені стіни та зруйновані перекриття будівлі. Час точно інтенсивно, дуже інтенсивно так плотно роботили. А так потім по чуть-чуть так. Так прилітають рядышком, по стінам б'ють. В основному, як зазначають військовослужбовці, російсько-окупаційні війська їх провокують. А сподівання працівників Миколаївського суднобудівного заводу отримати заробітну плату, яку їм заборгувала держава за останні 3 роки, знову під загрозою. Попри обіцянки прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, «Укроборонпром», якому належить це підприємство, відмовляється виплачувати борги. Про це на своєму офіційному сайті повідомляє прес-служба державного концерну. На сьогодні борги перед підприємством та співробітниками досягли 61 мільйона гривень. Через неотримання зарплати працівники заводу неодноразово влаштовували акції протесту. Проте безуспішно. Минулого тижня прем'єр-міністр Володимир Гройсман оголосив, що «Укроборонпром» має погасити заборгованість до початку 2018 року. Уряд дає доручення концерну, керівництву концерну «Укроборонпром» погасити заборгованість заробітної плати працівникам Миколаївського суднобудівного заводу. Це відповідальність керівництва концерну, і вони мають виконати це завдання. Тим більше, це вже доручення уряду. За невиконання доручення уряду будуть відповідні наслідки. Проте 18 грудня на своєму офіційному сайті концерн заявив, що врегулювання ситуації повністю залежить від Кабінету міністрів України. Саме Кабмін має прийняти рішення щодо ракетного крейсера «Україна». Демілітаризувати його чи повернути кошти підприємству. Це допоможе відновити роботу заводу та вилізти з боргової ями. Нагадаємо, заборгованість на підприємстві виникла 2015 році через те, що держава припинила відшкодовувати витрати заводу на отримання недобудованого крейсера «Україна», який є власністю Міноборони. І до інших подій. Зранку в Миколаєві на вулиці Театральна, 51, горіла квартира на 2-му поверсі багатоповерхівки. Внаслідок пожежі загинула жінка 39-го року народження. Про причини загоряння – далі. На момент прибуття надзвичайників площа, охоплена вогнем, сягала вже 6 квадратних метрів. З квартири валив щільний дим. Всередині знаходились 2 жінки – мати 39-го року та її донька 60-го року народження. Рятувальники викликали карету швидкої допомоги, поліцію та фахівців обленерго. Після розвідки було підтверджено, що в квартирі знаходяться 2 особи. Одну жінку було врятовано за допомогою легковажної лестниці. Друга жінку було знайдено без певних ознак життя. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, яка вона була на момент прибуття чергових підрозділів. До гасіння пожежі залучили 5 одиниць основної техніки та 18 чоловік особового складу. За півгодини вогонь загасили. Причина пожежі встановлюється. З'явилися перші офіційні коментарі відносно військовослужбовця, який загинув 16 грудня внаслідок падіння в прибудинкову яму на вулиці Соборній. Докладніше далі у відеоматеріалі Олександра Гордієнка. Зараз цей приямок підвального приміщення ретельно заколочений та огороджений червоною стрічкою. Та тиждень тому яма була лише прикрита гнилим дерев'яним щитом, на який наступив потерпілий. Випадкові перехожі, які знаходились на площі фестивальній, почули тріск деревини та гуркіт. Побачивши, що в прибудинковий підвальний приямок провалився чоловік, свідки одразу викликали поліцію та швидку. Где-то по времени, когда мы подбежали, он минут 15 дышал еще. Потому что залезли врачи, он еще у него были признаки,
Вони підключили якийсь апарат, коротше, і вже все. Вже він не живий був. У чоловіка при собі виявили документи, які свідчили, що він проходить військову службу за контрактом в лавах ЗСУ. Загиблим виявився старшина 36-ї окремої бригади морської піхоти. Має за плечима бойовий досвід, повідомляють у прес-службі елітного підрозділу. Серед колективу він користувався авторитетом. Такий доволі авторитетний чоловік був і старшого вже віку. Молоді хлопці до нього зверталися як до батька. Тобто позитивно себе зарекомендовував під час служби в морській піхоті. Обставини загибелі 36-річного чоловіка наразі з'ясовує поліція. Подію кваліфіковано наразі як нещасний випадок, але як того вимагає процедура, вона кваліфікована за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Після призначення, після отримання результатів всіх експертиз, можливо, буде додаткова кваліфікація. Також правоохоронці розшукують і власника приміщення, до якого належить підвальний отвір. Це не бібліотеки і не комунальне майно. Наразі направлені всі листи для того, щоб отримати офіційні документи, хто є власником цього приміщення. І наразі встановлюється, хто проводив там ремонтні роботи. Чи це була приватна фірма, чи це були найняті люди, і хто мав нести відповідальність за прилеглу територію і забезпечення безпеки на цій території. Попрощалося з загиблим 19 грудня на Миколаївщині. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо наш випуск новин. Піца для Святого Миколая своїми руками. Місцеві волонтери та громадські активісти організували для дітей з інвалідністю кухарський майстер-клас. Докладніше розповість Вікторія Чернявська. Десятирічній Поліні важко самотужки ходити, тому прийти на захід їй допомагає батько. Дівчинка каже, дуже любить готувати і пригощати рідних власними стравами. Когда я буду готовить піцу, я хочу угостить своего папу, с которым я пришла, ну и по возможности принести домой своей маме. Но так как у меня есть еще мой человек, который сидел рядом, мальчик, то я, конечно же, должна поделиться с ним. Батько Поліни Олексій разом із іншими батьками намагається постійно заохочувати дітей до участі у подібних заходах. Вони вже один одного знають, вони вже спілкуються не перший раз, в нас є багато нових дітей, вони знайомляться один з одному. І завдяки нашій роботі дітки сьогодні вчаться в інклюзивних класах в наших школах, відвідують інклюзивні групи в садочках і можуть поспілкуватися під час занять реабілітаційного плавання в басейні. У майстер-класі взяли участь 14 дітей. Малеча розділилась у команди по двоє. Разом діти формували піцу та обирали начинку. Десятирічний Максим вдома постійно допомагає матері на кухні. Піцу він вже готує не вперше, тож із вибором інгредієнтів активно допомагає своїй напарниці Діані. Тертим сиром, звичайним сиром, білим сиром, колбасою, одної, второї сорт колбаси. Тут є ще кукурудза, м'ясо, помідори, маслини. Батьки кажуть, подібні майстер-класи допомагають дітям. Це і розробка моторики, можливість поспілкуватися із однолітками та задоволення від власноруч виконаної роботи. Я вважаю, що якщо ти хочеш праздник в душі, його треба зробити самому. Треба постаратися, треба прийти з хорошим настроєнням, з воодушевленням, зі своїми друзями пообщатися. Все-таки треба успіти от це дитинство захватити, насладитися їм, насититися їм, да? Вдохновитися. Поки піца випікалась, дітей розважали персонажі із популярних мультфільмів. Для всіх учасників заходу влаштували святкову вечерю. Малеча скуштувала власноруч зроблену піцу та пригостила батьків і волонтерів. Вони справжні герої, і коли після майстер-класу вони зробили оцю піцу, скуштували, пригостили рідну там матусю, бабусю, тата, своїх рідних, вони як виростають в своїх очах, вони стають сильнішими. Коли бачиш оці щирі емоції, справжні емоції, бо діти – це ж янголи, ну це відкрито, цей фідбек радощів,
хочеться робити ще. За словами організаторів, кожна піца – це своєрідний чарівний лист до Святого Миколая. Всі діти під час готування згадали бажання, яке має здійснитися після того, як вони скуштують страву. Юний кухар Максим просить не для себе. Щоб всі, кого я знаю, мої знайомі, мої родителі, мої рідні, всі, кого я бачив тут і везде, де я був, пусть вони будуть жити довго і завжди здорові. Маленька Поліна ж сподівається, що здійсниться її найзаповітніша мрія. Я загадала бажання, щоб я ходила. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся турнір на Кубок Товариства сприяння обороні України. Змагалися учасники у двох категоріях – стрільба та керування автомобілем. Разом зі своєю командою виборює кубок військовослужбовець Ярослав. Чоловік вже не вперше бере участь у подібному турнірі. Ділиться, такі заходи допомагають закріпити теоретичні знання на практиці та згуртовують всіх учасників. 100%, що об'єднують, тобто це товариші по зброї, це товариші, які захищають і захищали нашу державу, тобто це безусловно. Серед учасників турніру і патрульний поліцейський Євгеній. Чоловік 2 роки служить в управлінні. Розповідає, професію для себе вибрав ще у 9 класі і ніколи не бажав змінити фах. Мрія була ще з дитинства. Хотілося бути, служити от суспільству. Мені здається, це шляхетна справа. От. І не може не подобатися той факт, коли ти допомагаєш людям, коли ти просто бачиш ці вдячні погляди. Людей. Це реально класно і приємно просто. Товариство сприяння обороні України вчетверте організовує подібний турнір. Його присвятили загиблим при виконанні службових обов'язків. Цього разу мірилися силою 7 команд. Це представники управління патрульної поліції, Збройних сил України та команди ТСО. Вождіння не просто водити автомобіль, заключається вождіння в тому, щоб проїхати, не уронив м'ячик, який буде встановлений на капоті. Следующий у нас несколько этапов стрельбы, в тире они будут происходить. Значит, один из этапов – это стрельба на скорость. То есть команда из 3 человек будет выполнять задания по перемещению, стрельба в движении. Аби виконати на перший погляд прості завдання, чоловікам довелося докласти зусиль. Потрібно було пускати гирю, те, що задіювали б кісті рук. І ви знаєте, що не дуже легко, хоча це так на перший погляд здалося легко. Тому що кісті рук забиваються і просто вже прицілитись не вдається так влучно. Команда переможець отримала кубок Товариства сприяння обороні України. Інших учасників відзначили дипломами. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!